Реклама на Київ-ФМ. 18 година і 14 хвилин на студійному Київ-ФМ. Отже, власне, у нас традиційно кожен вечір є не тільки музичним в плані музики, яка грає в даний момент у ваших радіоприймачах. Ну, а власне, через те, що гості до нас приходять у цю студію, ну і, звісно ж таки, не з порожніми руками, завжди з піснями. А ця дівчина, між тим, хоч і співає українською, розмовляє також, прилетіла до нас самісінькою, бог ти мій, красивою, де рульку їдять. Праги, це Крістін Кравець. Привіт тобі. Доброго вечора всім. Всіх вітаю. Андрій, привіт. Привіт. Ну, розказуй, як ти з Праги дісталася? Я знаю, що ти летіла не до Києва чи до Києва, а потім ще кудись подорожувала. Власне, в тебе були просто цілі перельоти, ті, хто дивився за тобою по сторіс. Ну, і врешті-решт опинилася тут, у Києві, в нашій студії. Так, так, це саме так. Ти знаєш, як ти кажеш, рульки, а в Чехії кажуть тридальники. Вже все одно так смачно звучить. Так. Я взагалі родом з Івано-Франківської області, тому мені тут дуже приємно бути в Україні. Ти знаєш, я вже 7 років живу в Чехії, але все-таки вирішила вернутися до рідної неньки і приїхати в Київ. Так ти вирішила повернутись взагалі, да? Щоб тут вже щось хороше так, зробити. Так, так, так. Тому досить що... на чужій землі щось так, робити. Так, на чужій землі щось робити. Робили дуже довго, що бізнес дуже сильно відрізняється від українського. До речі, от розкажи, чим відрізняється європейський шоу-бізнес від українського? Ми ж в Європу йдемо, да? Хочемо теж бути як європейські артисти. Так, так, і так. Чого нам, можливо, не вистачає? Ти так оком людина, яка там довго прожила. Ти знаєш, там люди, вони... зовсім інший менталітет, як у нас, і традиції, і що стосується музики, це взагалі дві різні речі. Я думаю, нам потрібно рухатися так, як ми і рухаємося в музиці, тому що Україна сильна в музичному плані, тому я і вернулася в Київ. Тобто ти вважаєш, ми абсолютно інші, у нас своя музика, і ми можемо її показувати на світовій арені. Звичайно, на нас взагалі... Не треба кусити ні під Європу... Не потрібно, ні в якому разі. Ні під тих жахливих сусідів, ні під кого, власне. Ні бути під кого, бути самим собою, слухати своє серце і робити так, як ми далі все робимо. Ми йдемо в правильному напрямку, тому я всім артистам і собі бажаю великої перемоги. Слухай, ну круто, тим паче перед різдвяними святами побажати цього українським артистам. Всі їдуть зараз цієї пори у Прагу, ти прилетіла навпаки, назад. Всі в Європу. Да, всі в Європу, ти назад на Україну. Розкажи, до речі, ми зовсім скоро плануємо ж відзначати і гуляти свята різдвяні, починаючи вже з 24-го і аж туди. І до цілий січень. До середини січня, як мінімум. Чим відрізняється взагалі різдвяні гуляння там, в Європі, від тут у нас в Україні? Чи вони схожі? Чи в Празі якось по-іншому у чехів? Ну, ти знаєш, у них там все на трішки швидше починається, як по католицькому календарі, здається. От, тому Різдво у них уже зараз починається, скоро, через пару днів. Я завжди святкую два Різдва. От у них і у себе. Так. Так, коли я була в Чехії, завжди ми святкували і їхнє Різдво, і моє Різдво. Тому в мене в два рази більше подарків завжди було. Але витрат теж. Так, ну а друзі в тебе там були з України? Звичайно, звичайно, дуже багато друзів. У мене, ти знаєш, інтернаціональні друзі, дуже багато друзів з СНГ, з України. Тому в більшій мірі ми завжди спілкуємося російською, тому що вони українською не розуміють. Але, ну, в подальшому в сторісах я буду далі на російській розмовляти, тому що більша, ну, цільова аудиторія у мене російська, українська, дуже багато з Казахстану. До речі, ми недавно відзняли кліп в Казахстані, так, який скоро будемо також презентувати. Це десь буде кінець січня, я так думаю. Тому це буде інтересно. Про що кліп, на яку пісню хто знімав? Можеш поділитися хоч трошки? Казахський продюсер знімав. Так. Ти знаєш, у мене немає дуже відомих якихось людей, які в моїй команді. В мене завжди окружають мої друзі, такі ж, як я.
я всіх мотивую, кажу так, збираємося, їдемо знімати кліп. І це мені все виходить не в таких масштабних цінах, але все дуже гарно і дуже на високому рівні, тому що ми всі починаємо з чогось і нам треба вирости, і це дуже класно, коли ми всі разом йдемо, ну так, одним кроком і вперед. Слухай, я хочу сказати слухачам, що я бачив одним оком все-таки кліп, він вийшов дійсно дуже якісний, і там ти представила у якійсь досить іншій манері взагалі звучання, виконання. Так, що так, то буде? От зараз нове. Ми почуємо пісню, да, яка в тебе тебе характеризує зараз. А от те, що ми побачимо, ми почуємо там, що це? Це змішання стилі. Я вперше таке попробувала зробити, і получилося дуже класно, і такого ще нема ніде. Там така трохи народність, так, да, я так, почув. Там народний вокал. Да, ось, да, народний вокал, манера така виконання, а все інше взагалі із там яких надмодних ніж все да, стягнути в єдине. Це називається дріл. Тобто сусід, який в мене дрелью зранку, це називається дріл. Можна і так назвати. Поп змішаний з дрілом. Все, я буду знати, що він робить мені через стінку. І чуть-чуть драм-н-бейса. Ні, насправді, да, там дуже круто звучить. Я думаю, що ті, хто дочекаються у січні, все-таки зможуть почути і дійсно оцінити. Так, і в цьому напрямку будемо, напевно, рухатися далі, тому я буду, думаю, що буде дуже інтересно. І ще буде композиція у фіті з казахським репером. Угу. Це, якщо дивитися вперед, який ну, зараз в лейбі Джахаліба. Я думаю, що це буде дуже круто почути. Ну, сподіваємось, принаймні, хочемо так. Це почути. Скажи, от ти людина, яка проводжає рік цей і планує щось на рік наступний, вже трохи знаєш, чим будеш займатися в Україні? Ну і, власне, щось собі вже плануєш на... Я розумію, що коронавірус, все інше, там ми колись дуже плани тяжко, взагалі да, вже навчилися ніякі плани не робити наперед, але все-таки щось маєш такі, да? Та, це правда, я дуже важко мені спланувати якийсь графік, тому що кожен день щось міняється. І, ну, забігаючи наперед, я би хотіла випустити EP-альбом, угу. Але так, як я, сама собі продюсер, сама собі режисер по життю, трошки тяжко дається в плані творчій діяльності і виділяти час на музику, тому що потрібно займатися і, як це сказати... Ну, чимось, що буде цю музику це годувати. Було, так, да, хоч... діяльністю різною і просто розриваєшся. Але надіюся, що 2022 рік буде мій. Слухай, я сподіваюся, що взагалі для багатьох українських музикантів, які приходять сюди, кажуть, знаєш, там ну, на музику завжди менше часу, тому що треба робити ще якісь справи, які фінансують цю музику. Так от, я хочу мати велике сподівання і бажання, щоб врешті-решт музиканти українські вже в 22-му році приходили до мене, і ти в тому числі, і казали, так, слухай, я в цьому році заробила стільки, то з них я на музиці. Так. З них я на наступний рік там відкладаю собі 40% і продовжую далі. От дуже хочу, щоб ми заробляли музику. Так, до речі, ти тут гарно підчеркнув, тому що дійсно українським артистам не вистачає оцеї фінансової підтримки в нас в Україні саме. Надіюся, що скоро щось поміняється і буде краще, чим ну, хоча б на рівні Європи. Да, я знаю, що в Європі, ну, казали про нами тут деякі, хто бували там, що, ну, в плані музиканти, що там можна отримати навіть якесь фінансування від держави, від якихось меценатів, хто хоче бачити. Звичайно, своє авторство реєструємо на спеціальному сайті, угу. І кожній творчій людині виділяється певна сума за текста, за біти, за пісні в цілому. Нічого це собі. Дуже тобто, круто. Та. Навіть так, дрібненько, але все-таки заробляти можна на початку. Ну, дрібненько, але виходить достатньо добре. Я сподіваюся, що у нас теж так буде обов'язково, ну, принаймні, цього дуже і дуже хочеться, і сподіваюся, що зможуть люди ходити на концерти, і у них буде вистачати грошей, щоб ходити подивитися навіть на свіжі імена, не тільки там на... Так, це би було дуже круто. Закорінілих коренів естради, а взагалі ось подивитися на щось новеньке, що відбувається. Тому що у нас чомусь бояться, знаєш, можливо, чи грошей не вистачає. Я чула, що коли новий артист, зразу страшно чомусь всім стає, і хто це такий, і починається хейт довкола цієї людини.
Так що... Ні, мені здається, що якби у людини було там тих зайвих 200 гривень, так, да, які просто можна віддати за візит на концерт, вони б ходили. Так. Можливо, ще проблема в фінансовому. Ну, звичайно, тут вже таке політичне питання. Но... Не будемо туди лізти, це туди то лізти, не наша та. Справа. Це не наше, ми люди творчі. Але сподіваємось. Але всім бажаємо гарного 2022 році, гарної великої зарплати. І от, да, хто потім буде дивитися на YouTube, нас бачимо, як Крістін тримає пальці схрещеними обох рук, для того, і на ногах теж ми все схрестили, що могли, для того, щоб все це відбулось. Та, щоб зарплату підняли. Да. Я дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла. Я сподіваюся тебе бачити тут частіше з українськими піснями, з англійськими піснями, ну і врешті-решт з хорошою музикою, яку ти робиш. Побажай чогось зараз киянам, які стоять в заторах неймовірних. Так, затори жахливі. Добре, що я завчасно виїхала до тебе на ефір. Та ще на якому красивому авто із сніжинками, так, з гірляндами. Я вперше їхала в такому таксі, де все таксі було в гірляндах, в сніжинках. Я кажу, якби так всі таксісти їздили. А що за служба була? Не скажу. Це ж буде реклама. Ні, у нас можна. Чого? Можна? Звісно. Уклон. Уклон. Уклону великий привіт і хлопцям, які, ну дійсно, от можете до Крістін зайти в Інстаграм і подивитися. У мене в Інстаграм в сторіс, як вона їхала. Ну просто всередині новорічної ялинки, хочу сказати. Аж настрій піднявся в 10 разів. В машині у Санти. Дякую тобі, гарного вечора і гарно дістатися цією жавтівкою, власне, так, додому. Зараз будемо слухати твою пісню, яка має назву «Дихаю». Так, отже, це ремікс, який зробив Капелла, теж відомий музикальний продюсер з СНГ. Так що всім приємно послухати мою нову композицію «Дихаю». І побажаю вам в 2022 році весело провести цей рік, великих зарплат, щастя і світлого неба над головою. Приймаємо. Крістін Кравець у нас співає далі. Пісня має назву «Дихаю», друзі. І ми слухаємо чудову музику на Київ FM. Всім величезний привіт. Чути в клубі.